Проєкт «Простір» від Зеленого центру «Метінвест» у Запоріжжі організовують вперше, та він вже зібрав 39 шкіл-учасників. Найактивніші та наймотивованіші освітні заклади отримують унікальні локації на пришкільних територіях – павільйони для проведення уроків. Достаточно современный комплекс, он больше даже модуль, он будет с элементами дерева, металла и, конечно же, будет декоративное озеленение какое-то. Основне завдання – мотивувати педагогів. Вони мають навчати школярів свідомо ставитись до довкілля. Учасники мали підготувати презентацію про діяльність шкіл в екологічному напрямку. Експерти оцінюють як проєкт, так і саму діяльність. В каких проектах участвовали, какие проекты они сами реализовали, что сделали при школьной территории, и есть ли у них социальные странички активные, на которых они публикуют все, что они сделали на протяжении учебного года. В описании они подготовили отчет деятельности за два последних года, то есть 2020-2021 год, и сегодня будут проходить защиты. Участь в еко-конкурсах та олімпіадах, збір пластику, роздільний збір сміття, боротьба з надмірним споживанням – і це не повний перелік того, чим займаються запорізькі школи. Змагання між класами, хто більше збере макулатури, є. У нас в класі є пункт для збору батарейок, у нас є ящики для сортування сміття. У нас перша школа в Запоріжжі, яка долучилася до громадського моніторингу. У нашій школі встановлені контейнери, вони вже заповнені, там листя компостується. І ми це теж досліджуємо. Ми подивимося, наскільки довго воно буде компостуватися, але вже школа зекономила на тому, щоб не вивозити це листя. Необхідність бути еко добре усвідомлюють і самі школярі. Потрібно думати не о своєму комфорті, а для того, щоб зберегти те, що ми тільки століть нищили. Це природа, це навіть забруднення океанів, забруднення навколишнього середовища. Часу не так багато на те, щоб запобігти ось цьому, тому що може статися, а коли люди ще й не думають про це може привести до плачевних наслідків. Керівник представництва «Зелений центр Метінвест» у Запоріжжі Олександр Балаба стверджує, напрямок освіти завжди буде важливим для громадської спілки. Тож у майбутньому планують запровадити ще більше проєктів з екологічного виховання. Вот если мы заходим со своей программой «Экошкола» во все школы с самого детства, с самых первых классов и иногда даже раньше, то я думаю, что тогда будет проще человеку ориентироваться в мире, ориентироваться, что у нас происходит с окружающей средой, ну и в целом относиться к ней достойно. Ксения Клещенко, Иван Демьяненко, ТВ5.